чиновницьких крісел до СІЗО. Історія розгорталася стрімко. 22 та 23 вересня йдуть у відставку нібито за власним бажанням міністр будівництва Михайло Храмов та віце-прем'єр з питань федеральної цільової програми Євген Кабанов. Обшуки, затримання і буквально за добу суд уже відправляє їх у СІЗО. Ходатайство слідувачів удовлетворити. Збрати в отношении обвиняемого Кабанова Евгения Константиновича 1982 года рождения, меру пресечения и заключения под стражу. Срок на 1 месяц 28 суток до 22 ноября 2021 года. На суді Кабанов та Храмов тримаються впевнено, обвинувачень не визнають. Евгений Константинович, ну ви в отличной формі, з хорошим настроєнням. Победа буде за нами. А в даному випадку хто прав? Весь телевізор. Горбов нет. Михайло Михайлович, ви согласны с решением суда? А з обвиненнями со всеми. А ось що відбувається після суду. Спочатку Кабанова, а потім Храмова виводять в кайданках із зали. А це вони вже у дворі суду. Руки звільнені, розслаблені пози, посмішки. А ось як поводяться в такій ситуації з кримськими татарами. Або, наприклад, як вивозять фрілансера Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Кабанову та Храмову висунули підозри у шахрайстві в особливо великому розмірі. Обвинувачення стверджує, що у 2020 році російському бюджету були завдані збитки на суму 57,5 мільйонів рублів під час будівництва водогону від Іванівського водозабору в Сімферопольському районі до споруд гідровузла. Підконтрольний Росії глава Криму Сергій Аксьонов ці відставки та затримання не коментував. Вода соответствует требованиям, вода питьевая. Прошу вас, уважаемый Сергей Валерьевич, дать разрешение на открытие затвора. Пожалуйста, Владимир Викторович, стартуйте. Третя людина, яка разом із Кабановим та Храмовим проходить у справі шахрайства в особливо великих розмірах, це очільник організації підрядника ТОВ «Мастер Юг» Роман Журавльов. Таку інформацію оприлюднило агентство «Криминформ». Кто это? Расскажите, у вас тут какие-то пирамиды Хеопса, что вы роете, что откапываете? Делаем стратегический объект, строим водовод для города Симферополя, резервную линию. Федеральна цільова програма – це найпотужніше джерело вливання грошей у півострів з Москви. Її продовжили до 2025 року. За 10 років з 2015 до 2025 Крим має отримати 1,37 трильйона рублів. Ось що про свою роботу в цій програмі говорив Кабанов незадовго до арешту. Крим дійсно входить в топ-5 субъектов по уровню бюджетных инвестиций. Поэтому тут по-другому без требовательности и определенной жесткости к требовательности быть точно не может. К сожалению, всем людям свойственно обманывать, лениться, поэтому по-другому никак. Я не про себя сейчас. На суді з обрання запобіжного заходу Кабанов заявив, що він невинний. Визнає лише, що ціни були завищені. Його адвокати стверджують, ті збитки, які інкримінують, а це 57,5 мільйонів, були повернуті в бюджет. Ось Кабанова цитує близьке до влади Криму видання «Кримінформ». Я не считаю возможным признать, что я похитил средства. Водовод был построен за 4 месяца при плановых 12. Соответствовал всем ГОСТам и правилам. Не считаю себя виновным в хищении. Да, наверное, возможно, где-то я пропустил вопрос ценообразования, как говорит следствие. Но к хищению я точно не причастен. Політолог Євгенія Горінова звертає увагу, що справа стосується найнагальнішої проблеми Криму – води. Может быть, действительно не было, ничего другого не смогли накопать. Возможно, что делали уже так ювелирно, очень аккуратно, да, вот пометуя предыдущих чиновников, которые на этом всем погорели. Может быть, тут вода как раз тоже использовалась как вот такой, ну да, главная проблема Крыма – вода. И вот россияне как раз пытались показать, что вот он на святом, да, то есть не на каких-то там об'єктах, там щось там не достроїли, чи щось, а от іменно світом на воді. 39-річний Євген Кабанов – фігура в Криму доволі одіозна. До призначення віце-прем'єром восени 2018-го він – власник компанії «Інтерстрой». Це один із найбільших та найскандальніших забудовників на півострові. Після арешту деякі севастопольські ЗМІ нагадали глядачам про всі об'єкти «Інтерстроя», проти яких боролася громадськість.
Це й забудова солдатського пляжу в Севастополі і частини Приморського парку в Ялті. І ось ці висотки. Висотку компанії «Інтерстрой» під названням «Вершина успіха», построєною на вулиці Ярошенка, севастопольці перейменували в «Вершину хамства». Вона повністю закрила вид на Владимирський собор в Херсонесі. Насколько я знаком с деятельностью господина Кабанова в Севастополе, то его деятельность нанесла много серьезный ущерб, зачастую который трудно исправляем, а иногда это уже невосполнимый ущерб. Поэтому положение вещей сегодня, когда господину Кабанову будет труднее реализовывать свои проекты, которые, с моей точки зрения, большинство из которых разрушительны, это для Севастополя благо. 40-річний Михайло Храмов у цю каденцію російського уряду Криму був призначений на посаду за ініціативи Кабанова. Храмов був і в попередньому уряді. До цього з 2014 року обіймав керівні посади в так званому уряді Севастополя. Обидва, коли були чиновниками, потрапляли у скандали. Кабанов у літаку відмовився вдягати маску та облаяв стюарда. А ще зараз нецензурна брань була. Храмов у 2019 році мав конфлікти з російськими поліцейськими на трасі біля Ростова. Сторони звинуватили одна одну в побитті. Найцікавіше – це автівка, яку вів Храмов. Заявив, що це його BMW X5. Вартість може сягати до 75 тисяч доларів. Задекларована, принаймні на той момент, Храмовим не була. Але найсвіжіший та нетиповий скандал – це історія з балотуванням Євгена Кабанова до Держдуми від «Єдиної Росії». Він пройшов праймеріс і зняв свою кандидатуру. Я решил отозвать поданные мною документы на регистрацию кандидатом в депутаты Государственной Думы и продолжить свою работу в правительстве Крыма в качестве вице-прем'єра. Деякі кримські громадські діячі вважають, що Кабанов хотів захиститися мандатом, але йому не дали. Я не мог знайти таких аналогічних случаїв по всій Росії, коли вище должностне, одне з вищих должностних лиц суб'єктів побіждає на праймерісі, видвигається в Єдиній Росії, а потім знімається, говорить про те, що я буду розвивати республіку. І Єдина Росія вже не має можливості видвинути свого кандидата, і, звісно ж, вони видвигають депутата Госсовета Бабашова, но который вынужден собирать подписи как самого движения. Вот это вот нагнетание обстановки о том, что дает интервью, я никуда не собираюсь уходить, я буду развивать Крым дальше, наверное, сподвигло силовиков провести одномоментні операції по його задержанню і как би зняття. Звинувачення проти Кабанова за більш легкою статтею, аніж проти його попередників. Олег Казурін вже засуджений за хабар. Суд над Віталієм Нахлупіним теж у справі хабарництво триває вже 3 роки. Але проти Кабанова можуть з'явитися додаткові епізоди. Я думаю, під епізодів буде множество. І серед них буде і мошенничество, связанное с ООО «Интерстроем». Я думаю, будет ущерб госслужбе за счет лоббирования частного строительного бизнеса. И я думаю, будут задаваться вопросы по выводу в офшоры значительных финансовых средств, связанных вот как раз с компанией, в которой в свое время Евгений Кабанов был директором. Для них это копейки, те там 57 или 58 миллионов в масштабах там того же Кабанова и Храмова, да, это, в общем-то, не такие большие суммы, за которые они могли бы переживать, там, да, это не миллиарды, как у Казурина. Поэтому возможно, что тут будет не такое серьезное наказание, скажем так. Но что оно последует, это, скорее всего, что, возможно, это будет либо условный срок, либо запретом занимать там какие-то государственные должности и так далее. Есть еще Москва, да, и безусловно, что брали-то этих ребят не по указке местных, да, по указанию Кремля. Аксенову ці гучні справи, скоріш за все, нічим не загрожують. Швидкі відставки напередодні затримання говорять про те, що за підлеглих не тримався. Ще після затримання Нахлупіна у 2018 році політологи зазначали, що Крим контролює ФСБ, а не Аксенов. Все чаще используют такие вот советские методы. Взяли, арестовали и начальников местных, и их противников, крымско-татарских активистов или каких-то блогеров еще. По существу из Крыма делают какой-то филиал Чечни, такой вот под жестким управлением силового блока, где не вздохнуть, не ухнуть. Перед арештом Нахлупіна Аксенов розповідав, як заручився підтримкою директора ФСБ Росії Бортникова.
приехал попросить его, то есть как бы чтобы по вопросам, связанным там, где, допустим, я давал средства на передачу взяточникам, чтобы мне как можно быстрее, то есть в данном случае просто эти деньги возвращали, поскольку у меня, ну, тоже я ограничен, то есть как бы в ресурсе, у меня сегодня более 2 миллионов рублей находится, то есть как в вещдоке, в различных уголовных делах, передан различным там товарищам по взяткам. В том числе я просил и обращался к Александру Васильевичу, и спасибо здесь ФСБ, они реагируют, то есть как бы быстро, чтобы мы усилили с помощью работников центрального аппарата, то есть как бы контроль в том числе за реализацией ФЦП и так далее. Цього разу ситуація схожа. Те саме крісло, хоча стаття для підозрюваного інша. Естественно, что Крым находится полностью под контролем ФСБ. Естественно, что Аксенов, он абсолютно не свободная, не самостоятельная фигура. Да, то есть он может, да, назначать какие-то свои кадры, но в случае, если ему скажут из центра, что этими кадрами нужно пожертвовать, он ими будет жертвовать абсолютно не задумываясь, то есть, в общем-то, сдавать этих людей, потому что ему главное удержаться самому, иначе он будет. В данном случае вместо них посадят его. Аксенов такая фигура, которая пока всех устраивает, потому что он абсолютно выполняет все указания, которые ему дают. Через декілька днів після затримання Кабанова та Храмова у відставку відправили міністра транспорту Криму Євгена Ісакова. А після пішов з посади Олексій Тітов, гендиректор «Інвестстрой» – структури, що займається організацією та супроводом держзамовлень, кошторисом і цінами цих контрактів. Політолог Євгенія Горінова прогнозує, що це ще не остання відставка цієї осені в Криму. А структура російського уряду півострова може бути переформатована. Скорочені деякі посади, в тому числі віце-прем'єра з федеральної цільової програми. А її функції розподілять між іншими посадовцями. Про таку вирогідність вже заявляє і спікер російського парламенту Криму Володимир Константинов. Олексіна Дорогань для «Крим Реалії».